Він пропрацював майже рік та прийняв під своїм дахом понад 1000 переселенців. А на початку грудня згорів. Тоді в шелтері спалахнула стара електропроводка. За 15 хвилин вогонь знищив всі речі, документи та техніку. Після трагедії люди, які жили в прихистку, одразу взялися до роботи. 2 місяці і відремонтований майже з нуля шелтер знову став для них домом. Хто трудився, що зробили та як зараз виглядає прихисток, знає наша Анастасія Вільхова. Ось тут була кухня, в якої була техніка, яка вся згоріла. Тут були в нас туалет, ванна кімната. Все, що ви бачите, все повністю вигоріло вщент. Закопчені стіни, згорівші меблі та техніка. Так виглядало те, що залишилось від шелтеру 2 місяці тому. Тоді, 7 грудня, об 11 ранку, приміщення охопило полум'я. Причиною біди стала стара проводка, яка не витримала напруги. За лічені хвилини від прихистку залишились самі стіни та стеля. А от ганок, коридор, вітальня, спальні та санвузол вигоріли вщент. До пожежі в шелтері проживало 15 людей. Всі вони – переселенці Сєвєродонецька та Лисичанська. Втративши свій дім вдруге, майже одностайно вирішили – полагодять самостійно. Одразу стали до роботи. 12 чоловік тут трудилося ежедневно. Вони і шпаклювали, і оббивали, і робили проводку, і робили сантехнічні роботи. Також дуже благодарен нашій обслуживчій компанії, яка обслуговує нашого ОСББ. Вони дійсно контролювали. Они действительно помогали, они действительно делали, точно так же делали проводку и точно так же делали сантехнические работы, потому что в любом случае должны были этим заниматься профессионалами, чтобы у нас никогда больше такой пожежи в этом центре не было. До діла став і Віталій. Він разом з вагітною дружиною та 3 дітьми виїхав з Бахмута на початку березня. Не маючи професійних навичок у будівництві, осторонь не залишився. Щодня ходив лагодити понівечене приміщення, яке для його родини вже стало домом. Чесно, тут проще сказати, що я не робив, мабуть. Все робив. Шпаклював, красив, наносив декор. От. Мої друзі допомагали там. Где-то что-то. Вот сломал ногу, но тем не менее делал на коленках, но делал. 2 місяці капітального ремонту і шелтер виглядає як нова копійка. Стояла кровать, спали дівчатка. У суточки там спала я, тільки кроватка так стояла. Тут дівчатка спали. Широка кроватка була. Тут комп'ютер зі столика, вішечки які там, ну, прийдешка. Жила у прихистку і пані Тетяна. Вона родом з Лисичанська. Коли терпіти обстріли було не сило, разом з 2 донечками евакуювались до Дніпра. Втрьох одразу поселилися на Новокримський. Зразу нас заселили сюди. І були ми тут, і нам як сказали, що ми вставимо, і де мені засміялись, кажу, боже, от що, я за купальник я не подумала. І їжа була, і безплатна, і кормежка, і піца, і філармонію їздили ми. Взагалі все прекрасно, а зараз взагалі, у мене, жаль, мурашки не сходять з мене. Я, звісно, дуже, тоді була довольна, а зараз взагалі, це щось. Як свою кімнату. Я вроді мені кімнату дають. Доньки Тетяни, Карина та Катерина, коли сталася пожежа, перебували в шелтері. Слышу, всі кричать дим, я виходжу, просто бачу кучу вже диму, і там далі нічого далеко не видно. І речі, які були в кімнаті, саме необхідне, змогли винести. Ну, потім вже, коли пожар потушили, зайшли, тут, ну, абсолютно нічого не було. Ремонт тривав 2,5 місяці. Коштував він майже 500 000 гривень. Суму покрили в тому числі і за рахунок благодійників. Ліжка двох'ярусне ми купили. Тут створені всі умови. Наприклад, ми розуміємо, що навіть якщо ми купимо пральну машину, але немає місця, де сушити більйо, тому ми вирішили купити і сушильну машину, ми купили нову кухню, холодильник, там, ну, все, щоб можна, щоб вони могли готувати їжу, проживати, як звичайні нормальні люди. Сучасна кухня, душова, а головне – нова та безпечна проводка. У відремонтованому шелтері зможуть проживати 30 людей. Коли плануєте заїжджати? Сьогодні.
Анастасія Вільхова, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий».